Початку я хочу привітати наших українських господарів і також глядачів. Дуже. Дуже дякую за запрошення. Back to English... перейду на англійську. Я гадаю, що ми в центральній та східній Європі від Північного Кавказу до Варшави і Праги від Таліна, і Стокгольму. Десь до західних Балкан ми всі маємо однакову стратегічну чутливість та оцінку загроз. І це по суті залишається незмінним. тут. Я залишаю за душками дедалі активніші зусилля Китаю щодо нарощування впливу головною загрозою залишаються амбіції путінської Росії. І можливо, як ви вже сказали, так буде і після Путіна. Амбіції Росії відновити контроль чи то вплив на нашу частину Європи У цьому ситуація незмінна. Так було як 20, так і 10 чи 5 років тому. Змінюється лише здатність Заходу дати відповідь на це. на відміну від. Холодної війни та часів десь 20, 10 чи навіть 5 років тому зараз, на жаль, захід не є таким об'єднаним і немає колишніх амбіцій, щоб змагатися зокрема через ті численні кризи, про які, наприклад, слушно говорив Карл Більд. але також через дедалі відчутніший. Брак як впевненості в собі, так і співпраці між двома берегами Атлантики, між США та Канадою і провідними державами Європи. Що в такому разі мають робити такі країни, як Україна, Польща, країни Балтії? Перш за все знизити рівень непорозуміння між цими гравцями, передусім між сполученими штатами та європейським союзом. Часом перед нами постає спокуса вибирати між ключовими європейськими гравцями або ЄС в цілому та Сполученими Штатами. І ми мусимо категорично відкидати такі спокуси. Одну з яких ви щойно змалювали, коли згадали про певні дії посла США у Варшаві. по друге. Ми маємо зміцнювати і відновлювати упевненість у собі Європейського союзу як такого. чим потужнішим буде європейський союз, тим краще для нашого регіону. Лише європейський союз, який відновив впевненість у власних силах, зможе бодай думати про подальше розширення. А зараз це навіть не обговорюється. Через відсутність єдності та стратегічного мислення у європейських столицях. По третє ми маємо відновити вплив нашого регіону всередині Європи та всередині НАТО. На жаль, упродовж останніх кількох років, цей вплив слабне. Для України також важливо, аби Варшава, Прага, навіть Будапешт мали спроможність впливати на ключові країни Європи, що лежать далі на Захід. А четверта моя теза співвідноситься з трьома попередніми. Вона полягає у тому, що ми не можемо закривати очі на погіршення стану демократії та верховенства права у нашому регіоні. Звіт організації Freedom House, який було опубліковано 10 днів тому, свідчить про те, що рівень демократії в нашому регіоні. Зараз є найнижчим з початку 1990-х років. він класифікує Угорщину як гібридну демократію, а польщу як країну, що наближається до такого стану. саме у цьому причина послаблення нашого впливу на ключові країни Європи та Європейського Союзу в цілому а також нашої здатності. Узгодити розбіжності між Сполученими Штатами Америки та деякими європейськими державами в питаннях, що важливі для нас. Отже, на завершення чим більше впливу матимуть країни центральної та Східної Європи всередині Європейського Союзу та НАТО. Тим краще для наших держав і інших країн регіону. Перше. тримайте кулаки аби Європа подолала кризи, що постали перед нею зараз і змогла перейти від етапу врегулювання кризових ситуацій, знову до амбіційного стратегічного планування. Це перше. Друге, як я вже говорив, чим більшим буде вплив таких країн, як Польща, Вошеградська група, Балтійські держави в межах європейських структур, тим краще для вас. Згадаємо, 10 років тому східне партнерство розпочалося з шведсько польської ініціативи, яку підтримав регіон, а потім підтримала Німеччина. І тільки тоді ми змогли переконати решту європейського союзу надати стратегічну перспективу цим шістьом країнам, і у тому числі перш за все Україні відкрити для них європейський шлях, і це була наша ініціатива. Необхідно повернути ті часи аби такі країни, як Польща. Та інші держави регіону могли надавати не лише на словах, а на практиці політичну підтримку європейським прагненням України. І третє, Я з задоволенням зауважив, що певні сили всередині України, які також розігрували націоналістичні та історичні карти. В українсько польських польсько-українських відносинах серйозно втратили свій вплив. Це добре. Нам все ще бракує цього з польського боку. ми все ще бачимо численні дії, спрямовані на історичний реваншизм по відношенню до України. Я також помітив деякі позитивні жести з боку нинішнього уряду, зокрема в статті прем'єр-міністра Маровецького, про що ви говорили раніше. Ми дійсно повинні зосередитися на стратегічній співпраці між нашими країнами. Наші країни є найбільшими у регіоні і мають потенціал впливати на захід і на європейський союз. Ми потребуємо більше спільних стратегічних дипломатичних оборонних заходів. Але найпершою передумовою є відновлення довіри між нашими керівниками, попри скрутне становище, в якому ми перебуваємо через пандемію, економічну кризу та кризу довіри в Європі, я абсолютно переконаний. Що ми не лише чекатимемо вашого вступу до європейського союзу, але й наближатимемо цю подію своїми політичними планами і підтримкою. Але, звичайно, ви маєте виконати свою роботу. Це тяжко, але необхідно провести демократичні, а також економічні реформи, і ми будемо у європейській сім'ї разом.